7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. 5 українських військових поранені у боях на сході країни. І ще один убитий. Це доброволець із Грузії. Він загинув неподалік Донецького аеропорту, коли група наших армійців потрапила в засідку. Напередодні ввечері бойовики артилерійським вогнем накрили позиції військових у Широкиному на Приморському напрямку. Там було поранено 3 бійців. За добу загалом 17 обстрілів. Україна пруженою була доба для захисників Авдіївки. Окупанти поливали вогнем територію промзони 16 годин. Про ситуацію на підступах до окупованого Донецька розкажуть наші кореспонденти. От тут вже точно нормально війні, тому що тут прострілюється. Усі проходи від позиції до позиції в Авдіївській промзоні вже кілька днів на прицілі у російських снайперів-найманців. По останнім даним, група снайперів зайшла. Там нікого не жаліють. Не баритися і зайвий раз без діла не виходити на відкриті ділянки. Для наших бійців тут залізне правило. Кожна хлопотка, все, треба так от ходити. Чого я зря не йшов, з пустими руками ніхто не ходить. Хоча б воду з собою взяти треба. Все, дишалися, йдемо. Вали укріплення мости. Там, імовірно, і облаштовують свої позиції ворожі снайпери. Бліндаж, він якраз прямо під низом. Ясинувацька розв'язка і дорога у кріпрайон бойовиків, усіяні вогневими точками, щовечора горить, як гірлянда. Звідти найманці регулярно прострілюють позиції українських військових. Вони зариваються під дорожне полотно. Дуже сильно використовують земляні вали, велике кількість вогневих точок. В темне время суток слышен звук роботи техніки. З цієї висоти 19-річному Ярославу довелося давати відсіч противнику. Кулемет не підвів, ворог втихомирився. В стіну було прилетало ПКМ, стрілкотня автомат, такого АГС, зрядно насипали. Минут за 5 я отработав 200 патронів. Вивести з рівноваги наших бійців намагаються бойовики і несподіваними обстрілами з великого калібру. Беруть вишибні заряди з ПГ-7 вистрілів, навінчують через перехідник на 82-ту міну і забрасують. Приход як з міномета, а на самом деле міномета нет. Важка артилерія противника поки що мовчить, але з захоплених Донецька і Ясинуватою надійшли тривожні новини. Там днями були помічені колони реактивних систем залпового вогню «Град» і самохідних установок 112-го калібру. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. І на 4-й рік війни в Україні нарешті посилять контроль за громадянами Росії, які сюди приїздять. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Із нового року, зокрема, планують запровадити біометричний режим на кордоні з країною-агресором. Кремль веде проти України війну на всіх фронтах, тож потрібно вжити серйозних заходів для захисту. Додатковий контроль за пересуванням російських громадян і за всім, що тут роблять російські спецслужби, нам конче потрібен. На це і спрямовано те, що буде запроваджено з 1 січня. І біометричні дані, і заявки на попередні поїздки, оскільки маємо контролювати кожен крок, який тут робиться з метою дестабілізувати ситуацію в Україні. Другу добу розслідують резонансне вбивство Аміни Окуєвої. Нагадаю, автомобіль, в якому вона їхала з чоловіком, розстріляли неподалік Києва. Які версії розглядають у нашому сюжеті? Спроба російських спецслужб дестабілізувати ситуацію в Україні або помста Рамзана Кадирова чоловікові Аміни – дві основні версії події. Убити Осмаєва намагались ще влітку 1 червня. В Києві в нього стріляв Артур Денісултанов, відомий в Росії бандит і наближений до голови Чечні кілер. Тоді чоловіка врятувала Аміна. Вона підстрелила нападника з нагородного пістолета. Головне питання, хто саме був метою кілерів цього разу. Як повідомили в поліції, нападників, ймовірно, було двоє. Один чекав Аміну і Адама ще на повороті з Одеської траси. І повідомив напарника, коли їхній джип виїхав на залізничний приїзд у Гливасі. За 100 метрів в кущах ховався другий кілер, який і відкрив вогонь. Незважаючи на поранення в ногу, Адаму вдалося проїхати ще близько 300 метрів. Все, розліталось вокруг мене, все, панель, все. І попало в голову. Я скільки мог проїхав, що машина теж двигатель попали, що не знаю, остановилась. Я її пытался показати першу допомогу там.
На джипі сліди не менш 10 пострілів. Вогонь вели, ймовірно, з автомата. На думку експерта-криміналіста, цілились саме в Аміну. Майже всі постріли лягли з правого боку, а це говорить про те, що цілили саме в Аміну. Не стільки в її чоловіка, як в Аміну. Як стало відомо, Аміна і Адам ще кілька місяців тому відмовились від охорони, яку їм надали після першого замаху. А за 2 дні до загибелі Аміна виклала на Фейсбуці фото, написавши «Ми готові до зустрічі з будь-якими кілерами». Ольга Клюєва, Олексій Пшемишський, новини, телеканал «Інтер». Смертельне ДТП під Кропивницьким. У селищі Нове автівка на швидкості збила молоду дівчину. Від удару її відкинуло на кілька метрів. Але водій навіть не пригальмував і зник. Шансів вижити у дівчини не було. Олена Бринза, далі. Це дорога на околиці селища Нове під Кропивницьким. Дві жінки поверталися о 5:00 вечора з роботи на овочебазі додому. Йшли узбіччям. Повз них пролетіла машина, яка зачепила одну з робітниць. Я сліжу хлопок. І удар по голові. Мене просто розвернуло. І вона таку пакет прямо от ляпс на землю. Вона лежить. Машина проїхала, не затормозила. Повз постраждало, стверджує жінка, проїхали ще кілька автомобілів, але жоден водій не зупинився. Отямившись від шоку, вона викликала швидку та поліцію. Їй надали першу медичну допомогу, і тоді було прийнято рішення спільно її супроводжувати з метою надання дороги учасниками дорожнього руху до Кіровоградської обласної лікарні. Попри зусилля медиків, врятувати жінку не змогли. Діагноз політравма, закрита черепно-мозгова травма, ушиб головного мозга, закрита травма органів брюшної полості і також переломи ребер. Отримала травми несумісними життями. Загибла 23-річна Тетяна Клочкова, мешканка Нового. На овочебазу працювати влаштувалася 2 тижні тому. Сама виховувала 3-річну доньку. Поліція проводить всі необхідні заходи по встановленню особи водія. Поліцейські звертаються до тих автомобілістів, які їхали даною дорогою в проміжок часу з 17 до 18 години. Можливо, у цих людей лишилися записи відеореєстратора. У поліції наразі не повідомляють марку машини, однак запевняють, її знайдуть. На місці загибелі жінки виявили кілька запчастин від автівки. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Теракт у Нью-Йорку. Невідомий спрямував автівку у натовп на велосипедній доріжці, а потім врізався у шкільний автобус. Загинуло щонайменше 8 людей, 11 із пораненнями в лікарні. Нападника підстрелила поліція. Ним виявився уродженець Узбекистану на ім'я Сайфуло Саїпов, який переїхав до США 7 років тому. У його автівці знайшли записку, що діяв чоловік від імені ІДІЛ. За даними посольства України у США, українців серед постраждалих немає. This was an act of terror. Це був терористичний напад, до того ж особливо підступний, спрямований проти безневинних мирних людей, яким і на думку не могло спасти, що їхнє життя так раптово обірветься. Вищий кримінальний суд Іспанії викликає Карлеса Пучдемона на допит. Усунутий очільник Каталонії повинен свідчити разом із 13 колишніми членами його уряду. В Іспанії щодо них порушили кримінальні справи через сепаратистський референдум. Їм загрожує до 30 років ув'язнення. Сам Пучдемон зараз у Бельгії і напередодні спростував чутки, ніби шукає там політичного притулку. Він досі вважає себе законним главою автономії та обіцяє повернутися в Іспанію, якщо керівництво країни надасть йому гарантії безпеки. Знову під слідством. Прокуратура Флоренції відновила розслідування змови чиновників із мафією, у якому фігурує колишній прем'єр Італії Сильвіо Берлусконі. Приводом стали роздруківки телефонних розмов боса Козаностри Джузеппе Гравіано. У них згадують Берлусконі. Раніше політикові вдавалося уникати відповідальності, але тепер слідчі заявляють, отримали вагомі докази його провини. Серед іншого, Берлусконі підозрюють у причетності до організації терактів в Італії у 93-му, за рік до призначення на посаду прем'єра. Поповнення у Хмельницькому зоопарку. Левиця Тіара, яку 2 роки тому привезли зі Сходу, народила трійню. До малюків мати нікого не підпускає. Вони вже розплющили очі, хоча ледь тримаються на лапах, намагаються пересуватися вольєром. Батько Лев Амур раніше виступав на арені пересувного цирку. Це вже друге його потомство. 4 левенят, які народилися торішнього літа, віддали до великих зоопарків. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.